сцену прибрали. У п'ятницю на центральному майдані революції демонтували рештки металоконструкції, що тримали каркас стаціонарної сцени. За словами мера Нелі Штепи, на місці сцени клумбу влаштують. І на цьому місці будуть посаджені тисячі роз. Вот с одной стороны 1000 роз посажено, и с другой стороны мы посадим 1000 роз. И будет там еще лавочек наставим, и люди будут сидеть, и будут благоухать эти розы. У мерії повідомили, відтепер місто користуватиметься послугами пересувної сцени. На це підуть гроші благодійників. А от де її розташовуватимуть, поки не вирішили – або біля фонтану, або біля пам'ятника Леніну. Що ж, до старої конструкції, то її можуть встановити на території парку культури і відпочинку вже навесні наступного року.